Сьогодні покажу вам черговий раціон на день. Він у нас буде високобілковий і повний. Розрахунок калорій, білків, жирів та вуглеводів ви можете побачити у описі під відео. Так, спочатку на сніданок я ставлю варитися яйця. Готую сніданок одразу на двох для себе та чоловіка. Поки варяться яйця, я знайшла у морозилці заморожені томати, роблю на них ось такі надрізи, кладу у миску та заливаю окропом. Залишаю так на декілька хвилин і буду знімати з них шкірку. Можна, звісно, взяти свіжі томати, тут так само заливаємо окропом і через пару хвилин знімаємо шкірку. До речі, в сьогоднішньому меню у нас буде дуже багато страв з овочів, і це буде не салати, бо коли, як не зараз, знімати такі рецепти. Очищені томати я нарізаю кубиками. Вони повністю не розморозилися, тому нарізати їх доволі зручно. Беру невелику каструльку, розігріваю, додаю трохи олії і відправляю на неї томати. Після того, як вони закиплять, додаю сіль та спеції. У мене це взагалі суміш спецій для авокадо. Ви можете використовувати будь-які спеції на ваш смак. Далі додаємо сюди вівсянку, в мене цільнозернова вівсянка, яка вариться 15 хвилин. На 2 порції я взяла 100 грамів. Також додаємо сюди ще окроп, щоб, звісно, нічого не пригоріло, і варимо до готовності вівсянки. Якщо треба додати більше рідини, то, звісно ж, додавайте. Коли вона вже буде готова, розкладаємо порційно і будемо ще додавати сир пармезан, так, звісно, буде смачніше. На одну порцію я порахувала, взяла 15 грамів. Перемішуємо, поки він не розтанув, і вже якраз готові яйця чистимо та розрізаємо. Взагалі тут ще класно підійдуть яйця пашот, але я не дуже їх люблю, тому використовую варені. Трохи зелені і на цьому сніданок готовий. До речі, давно хотіла спробувати цю томатну вівсянку і мені вона сподобалась. На перекус у мене були ягоди, малина та черешня, а також протеїновий пудинг і, звісно, кава з молоком. На обід, як я вже казала, будемо готувати сьогодні страви з овочів. Беремо один баклажан і розрізаємо його ось так навпіл. Далі візьмемо 2 томати, їм я просто відрізаю той край, де у них хвостик. Обід я також буду готувати, як і всі страви у сьогоднішньому меню, на 2 порції. Також взяла пару зубчиків чеснику і їх чищу. Розігріваю сковорідку, додаю на неї приблизно 2 столові ложки олії. І потім викладаю овочі ось таким чином, зрізом на низ, накриваю кришкою і готую так на мінімальному вогні близько 20 хвилин. Тим часом підготую м'ясо, в мене знайшлася в холодильнику курка. Звісно, я знаю, що вам трохи вже надоїли рецепти з курячого філе, мені теж, але коли не знаю, що приготувати, я готую саме його. Мені здається, це краще, ніж нічого. Посипаю його сіллю та спеціями і відправляю в аерогриль. Тут все дуже банально. Трохи олії зверху, і так як у мене тонкі шматочки філе, ставлю на 15 хвилин. Окремо також поставлю варитися макарони у підсоленій воді. На 2 порції я взяла 120 грамів. Пройшло 20 хвилин, як овочі тушкувалися, і тепер можна з них зняти шкірку ось таким чином. Давно хотіла спробувати цей спосіб, бачила ще варіанти, коли додають так само кабачок та перець, але мені здається, що з них не так легко буде зняти шкірку, бо потім нам необхідно буде подавити ці овочі у пюре. Тому все ж таки обрала такий варіант – баклажани і томати, і він мене, до речі, не розчарував. Вам скажу, мені сподобалося. Можливо, у вас овочі приготуються трохи швидше, я боялася зробити надто великий вогонь, щоб нічого не пригоріло. Тепер отак от просто толкушкою для пюре продавлюємо овочі і робимо ось такий соус. Додаємо до нього сіль, спеції за смаком, я додала сушений базилік, також додала трохи води з макарон і 100 мл вершків 15% жирності. Перемішуємо, також вирішила, що додати паприки для кольору, можна за бажанням додати томатну пасту. Доводимо до кипіння і відправляємо сюди вже зварені макарони. Перемішуємо і так можна протушкувати ще пару хвилин. Щодо того, як воно на смак, друзі, дуже непогано. Взагалі не зрозуміло, з чого зроблений цей соус. Якщо ви, наприклад, не дуже любите баклажани, ви навіть не зрозумієте, що вони там є, якщо самі не приготуєте цю страву.
Так готується не дуже швидко, але результат мені сподобався. На порцію я беру 200 грамів макаронів у соусі, 100 грамів курячого філе і ще нарізала один огірок. На вечерю на сьогодні знову будуть овочі. Тут в мене 2 невеликих кабачка, можна взяти один великий, і нарізаємо середніми шматочками. Так само нам необхідно буде нарізати і баклажан, і 2 перці. Овочі будемо запікати у духовці, деко застилаємо пергаментом і розкладаємо овочі так, щоб було красиво. Зверху посипаємо їх сіллю. Також я обов'язково, звісно ж, додаю оливкову олію, бо без неї вони будуть сухими. Тут я додала десь приблизно 2 столові ложки. І, звісно, спеції, щоб було смачніше. Я додала різні спеції до кабачку, паприку, до перцю сушений базилік, а до баклажану сушений чесник. Також в мене в морозилці вже давно був цей фарш зі стегон, він там перемішаний разом із подрібленим перцем і цибулею, і я сьогодні вирішила його використати, викладаю в ось таку паперову форму для аерогрилю, можна використати взагалі будь-яку форму для випікання, головне сформувати з фаршу такий однаковий млинець, і на ньому робимо ось такі надрізи, формуючи свого роду ковбаски. Мені здається, ми з вами щось таке вже готували, можливо, навіть з цього фаршу. Це його залишки, вже точно не пам'ятаю. Ставлю в аерогриль готуватися на 25 хвилин. Овочі вже готові, трохи залишу їх охолонути до кімнатної температури, а тим часом приготую соус. Я беру 50 грамів грецького йогурту, до нього 1 столову ложку соєвого соусу, по 1 чайній ложці гірчиці зернистої та американської, також подріблений чесник. І трохи зелені. Перемішуємо і соус готовий. Також вже готові ці ковбаски а-ля кебаби. Як я буду подавати сьогодні вечерю? Спочатку на тарілку я викладаю соус, якраз половину від усієї кількості, а далі зверху овочі, на порцію взяла 300 грамів і 100 грамів ковбасок на порцію. Ось така вийшла вечеря, і я сподіваюся, що все це відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, чекатиму на ваші вподобайки та коментарі. Ну а з вами була Оля, зустрінемося з вами у наступних роликах.